повертаємо беху назад. Так що неудачно вискочило. Вискакує назад. Да, вискакує назад. Щось бат поїхав. Да, водитель бата, короче, все путем у него. Він з утра, короче, похмелився нормально, короче. Я з волі дожді ще щось начудив. Дихання на бахи вже не буде, блядь. У нього ще тип, блядь, дві. Зараз де голка, що йому блядь. А як він вилазив оттуда, блядь? Я їм повинен по дыру вискочив. Я йому кричу, Жака, ти живой? А он так, блядь, газує, газує, блядь. Гусінь хуярит нахуй, там димить щось, блядь, ти чого, він газує, блядь. Я понял, що газує, значить, не все нормально. Блядь, добре, що не придавило. Я думаю, голову, блядь, як він, блядь, залезе. Головне, ти кричиш йому, блядь, он хуй слышит, понял, він газує. Блять, перевернувся, ще й газує. Он думає, не поняв, що це хуйня. Щось не їде, блять. Я не знаю, що там буде. Може, сильно пригну на трола, да? Поняв що-то? Ну, нахуєвши, коли вона почала напад. Бочина як уїбала об землю, і вам потім, блять, обрати. Я сам еле отскочив, сука. Щас, що воно ще? Мості, що-то, траси, мості.